вчорашня ніч виявилася багатою на дорожньо-транспортні пригоди. У Рівному сталося 3 зіткнення. Перша аварія біля Покровського собору. Тут не розминулися легковик Audi та позашляховик Toyota. Очевидець події написав у соцмережах свою версію того, що сталося. За його словами, за декілька секунд до зіткнення, рухаючись вгору по вулиці Соборній, його обігнало Audi на великій швидкості. Після цього він почув свист гальм, а згодом побачив саму аварію. Очевидці стверджують, що під час удару Audi підлетіло та перекрутилося в повітрі. Внаслідок зіткнення 3 постраждалих забрала карета швидкої допомоги. Наступна аварія трапилася через 40 хвилин на вулиці Соборній. Легковик ВАЗ вилетів на тротуар та протаранив дерево. Водій каже, його підрізав невідомий. Ще одне ДТП сталося на перехресті вулиць Грушевського-Пухова. Тут зіткнулися легковик «Москвич» та позашляховик «Лексус». Як повідомляють очевидці, водій джипа в'їхав у старенький авто. Внаслідок дорожньо-транспортних пригод травмувалося 6 людей, ніхто не загинув.